державний суверенітет і про 24 число, і за Кравчука говорить, за Кучму. Я думаю, мені візиточку дав, познайомитися. Добре. Так, ну все, є ще питання. Так, все. Ну, по суті, питань ще дуже Ще багато. питання, треба це Я- все. Як ми Треба заоцінюємо, це якщо ми йдемо на 2 години, ну нам там На годину. мікрофони, Це плакати 20 брати, страниць я за це. Ну, Чи ми без цього? Мені нічого не треба, це 102 міліція, телефон у мене. Заготовку Заявку. Вони не да, приїдуть. заготовку. Годину-дві. Приїдуть. Ну приїжджали ж.